без Путіна! Росія без Путіна! Росія без Путіна! Попри 17-градусний мороз у Москві, десятки тисяч людей вийшли на мітинг за чесні вибори. За даними поліції, на Болотну площу прийшло до 40 тисяч. За інформацією організаторів, утричі більше. Особисто мене сюди привело обурення своєю країною та політиками. Не хочу, щоб молодь сиділа вдома. Хочу, щоб Росія жила і дихала. Несправедливість політична, економічна. Несправедливість політична та економічна. Несправедливість в усьому. Передусім відсутня реальна економіка, яка на певний відсотків на 80 не конкурентоспроможна. Один з організаторів акції Володимир Рижков каже, що головне, щоб були виконані 5 вимог, озвучених на попередніх мітингах. Нові чесні вибори, політреформи, повернення свободи і демократії, покарання винних у фальсифікаціях, включно з головою ЦВК Чуровим. Опозиціонер говорив про грудневі вибори до Держдуми, однак у світлі березневих виборів президента чимало учасників акції протестували і проти намірів Володимира Путіна піти на третій президентський термін. Серед опозиційних політиків, які взяли участь у мітингу, Гарі Каспаров, Григорій Явлінський, Борис Німцов та лідер Лівого фронту Сергій Удальцов. За словами організаторів мітингу за чесні вибори на Болотній площі, подібні акції протесту відбулись у більше ніж 100 містах Росії. Олександр Шашков, Євроньюз, Москва.